Ми повертаємося до нашого ефіру. Дякую, що залишаєтеся з програмою «Столиця». Рівно рік тому, 16 березня 2014 року, у Криму відбувся псевдореферендум за приєднання до Росії. І через анексію Кремлем тисячі українців були змушені тікати до сусідних областей. Цей крок, за оцінками всіх експертів, суперечить і Конституції України, і міжнародному законодавству. Про Крим і не тільки говоримо далі із гостем студії. До нас завітав Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вечір добрий. Добрий вечір. Глядачам нагадаю, телефон уже працює. 223-09-71. Будь ласка, долучайтесь. Тема Криму, тема стосунків України і Росія. Це завжди те, що нам важливе і те, що нам болить. Тому телефонуйте. Андрію, от дивіться, через рік після анексії у Криму показово святкують повернення додому. Росія святкує, Крим святкує, як вам здається. Трохи показово чи щиро? Дивіться, звичайно, якщо ми кажемо про щирість, то набагато більше її було, коли відбувався референдум, коли відбувалися ці мітинги разом з Росією, повертаємось додому, будь-що там буде, а ми йдемо до своїх тощо. Звичайно, той рік, що минув, він багатьох протверезив, і люди вже почали розуміти, що не все так буде файно, і не все так буде просто легко, і не свято буде кожного дня. Звичайно, там будемо розділяти, що є частина суспільства в Криму, яка вже розуміє всю складнощі ситуації, які, що виникли внаслідок того, що відбулося, що ця ситуація буде ще далі загострюватись. І є, звичайно, та частина, яка, ну, звичайно, вона відчула якісь зміни, проте вони не катастрофічні і не настільки радикальні, щоб вони змінили своє ставлення. Фактично, ж кримчан обдурили, так? Їм же ж обіцяли, там рік тому їм обіцяли фінансові вливання, їм обіцяли розвиток того ж туризму, але так нічого і не відбулося. Ну дивіться, коли відбуваються такі доленосні кроки, то, звичайно, політики, вони завжди малюють такі молочні ріки там з кисільними берегами. Наприклад, якщо ми згадаємо навіть часи, коли відбувався наш референдум щодо незалежності України, там теж обіцяли, що ми будемо таким новим європейським тигром, який буде дуже швидко розвиватися, от тільки нам потрібна незалежність. Те ж саме, мабуть, відбувається, не мабуть, а те ж саме відбувалося приблизно в Криму, коли казали тільки бути з Росією, і там все вже буде, ніяких проблем не буде. І, звичайно, ну, щодо, повертаючись до першого питання, ну, наш народ, в тому числі його кримська складова, вони теж люблять святкувати. Ну, звичайно, весна, там, природа пробуджується, звичайно, можна і посвяткувати. З іншого боку, якщо припустити, що сьогодні відбувається референдум, так? Ще один там, чи не знаю, чи так само було б 96,6%, хоча і ця цифра дуже сумнівна, так? Тому що багато було розмов, що вона взята, ну, буквально зі стелі, але як вам здається, як багато людей сьогодні або не пішли б на цей референдум, або поставили б свій підпис у графіні? Дивіться, тут є декілька складових. По-перше, ви правильно зауважили, що ця цифра, вона не має 100% ставлення до реальності. Звичайно, там були так звані мертві душі, які голосували тощо. Це перше питання. По-друге, звичайно, багато незгодних з цією політикою, що проводиться зараз в Криму, і які б були проти, вони вже змушені були виїхати з Крима. Тому та частина, яка залишилась, вони переважно в більшій або меншій мірі вони лояльні до тієї політики, що зараз там Росія веде. Це друге питання. Ну, а по-третє, звичайно, все ж таки історія таких умовних, не можна так казати, що б там було. І все ж таки, я думаю, що навіть якщо б Росія сьогодні провела там якийсь плебісцит, то, звичайно, більше половини переконаних проголосували би за. Тобто, дивіться, вони зараз живуть в інформаційному полі Росії, де відбувається така істерія, що Росія там встала з колін, вона проти всього світу західного виступає, вона такий велетень. І те, що вони нас гноблять, вони це Захід і Україна, яка до Заходу приєдналась, це, звичайно, показує, що ми йдемо правильною дорогою. А якщо ми йдемо правильною дорогою, треба потерпіти. І оці ці складнощі, які є там, негаразди, ну, треба стиснути зуби і їх перемогти. Дивіться, маємо дзвіночок від глядача і маємо йти на рекламу. Тому давайте послухаємо. Кілька хвилин буде перерва, а потім вже будемо давати відповідь. Ми вас вітаємо. Вечір добрий.
Добрый вечер. Слухаю. Здравствуйте, меня зовут Галина, я из Киева. Хотела задать этот вопрос предыдущему вашему гостю, но не успела, задаю этому гостю вашему. Извините, не запомнила, как зовут. Я хочу задать вопрос, мне кажется, очень важный. Вы сказали, что мы очень любим цветкуваты, диснуться так, но я хочу сказать об очень серьезном празднике, который нас ждет впереди, 70-летие Великой Победы. И нашего народа, безусловно, в том числе, я имею в виду украинского, в той войне, которая была в 1941-1945 годах. И вот мне кажется, очень важно политически отпраздновать 70-летие Победы 9 мая так, как не ждет Россия, которая уверена, что мы не будем святкувать этот день. И я думаю, что мы должны очень сильно постараться отпраздновать этот праздник так, как положено этот праздник отпраздновать. Дякую вам, Галино, за запитання. Буквально кілька хвилин зачекайте, і мій гість Андрій Миселюк обов'язково прокоментує. А у нас далі реклама. Отже, ми продовжуємо нашу програму «Столиця». Нагадаю, у цьому відрізку ефіру ми спілкуємося із Андрієм Миселюком, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» 223-09-71. Телефонуйте, якщо маєте свої запитання, а ми поки будемо відповідати на запитання пані Галини. Будь ласка. Так, спасибо, Галина, за очень хороший вопрос, поскольку дело в том, что праздник 9 мая, он давно уже перестал быть именно вот таким праздником, когда чествовали ветеранов, вспоминали о том подвиге, который они сделали во время войны. Вот эта политическая составляющая, которая начала проявляться в нем, ну, она всегда присутствовала, конечно, но вот с конца 90-х Россия начала ее использовать очень сильно. Во время 2000-х этот праздник уже стал больше таким политика, скажем так, политика общественным, нежели просто общественным. И даже вот иногда было жалко смотреть на ветеранов, которые действительно вместо того, чтобы вот чисто по-человечески, душевно их поздравить, вместо этого им отдавали какую-то роль, заведомо небольшую. Зато это превращалось там в удобную площадку для того, чтобы бросить какие-то необходимые месседжи руководству России и так далее. Когда, значит, оно стало больше внимания уделять Украине, то уже стал, когда вот это проявлялось в 2010 году, когда праздновали 65 лет, то есть там уже начали говорить о том, что вот здесь, на Западной Украине, фашисты поднимают голову. Те, кто во время войны воевал с нашими дедами, их деды воевали, теперь вот их потомки начинают пытаться опорочить тот светлый подвиг, который они сделали. И вот все последующие годы эта спираль только раскручивалась. К сожалению, теперь 9 мая оно превратилось в такой праздник тревожный, как известно в советской песне было. Это праздник со слезами на глазах. Так теперь это праздник с ожиданием тревоги в сердце, потому что можно уже сейчас прогнозировать, что это будет использовано Россией для того, чтобы поднять новую волну истерии в своем обществе о том, что вот украинские националисты, фашисты, они готовят очередные злодеяния, и мы должны их остановить. Нужна консолидация общества. Это вот такие вот реперные точки для консолидации именно российского общества. Это товар такого внутреннего потребления, сугубо внутрироссийский. И, к сожалению, еще можно ожидать, что под эту дату, возможно, какие-то активизации военных действий будет, возможно, какие-то теракты, диверсионные акты и так далее. Тут треба справді думати і про заходи безпеки, і про решту речей. Ми маємо ще запитання. Вітаємо вас. Алло. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. Я хочу узнати за Донецьк. Що буде з Донецьком? Угу. Дякую. Це, я думаю, всім цікаво. Ну, от, якщо знає відповідь мій гість, то скаже. Очень такой глобальный вопрос. Действительно, можно ответить строками стихотворения. Я знаю, город будет, я знаю, саду свесть. Потому что, действительно, Донецк, он сейчас переживает очень сложные времена. И трудно прогнозировать, в каком виде он возродится. Можно с достаточно большой долей уверенности говорить, что потенциал, ну вот человеческий потенциал, пускай, конечно, в изрядно таком сокращенном виде, потому что многие люди вынуждены были уехать, многие, к сожалению, погибли, и промышленный потенциал,
и научное все-таки Донецка сумеет сохранить. И когда там установится уже, наконец-то, когда вернется украинская власть и будет городу дан толчок для нормального развития, когда закончится вот эта вот война на уничтожение, которую ведет нынешняя захватившая власть в городе группировки боевиков, тогда, конечно, можно говорить о том, что будет ренессанс Донецка. Вот. Ну и, конечно, хочется, пользуясь случаем, пожелать тем, кто там остался в Донецке, чтобы держались и терпение, и мужество, потому что очень сложные времена, конечно, не переживают. А мы слухаем наступное запитание. Вечер вам добрый. Добрый вечер. Слухаем вас. Но у меня больше не вопрос, как бы, а реплика. В 2004 году я отдыхал в Керчи, побывал в Керченском музее. Мне сказали, если бы не русские меценаты, музея бы не было, и так во многих других вещах. То есть это, я как не политик могу говорить правду, что действительно мы больше 24 лет не занимались Крымом. В отношении Донецка, мне по работе приходил человек из Донецка, который сейчас в фирме работает в Киеве. Он мне говорит, что, конечно, на меня можно смотреть как бы на, как на труса или предателя, но я, говорит, до сих пор, как донечанин, где у меня осталось себя, не могу понять, кто с кем там воюет. Говорит, у меня такое ощущение, что воюют олигархи. Спасибо. Дякуємо вам. Давайте коментувати. Ну да, тут получается так, что у нашего читателя, у нашего зрителя две реплики. Да, то, что касается, конечно, вот памятников войны, музеев и так далее, то действительно, вот это уже признавалось даже украинским руководством, что эта статья развития, она занимала действительно в числе последних там статей трат. И, конечно, по остаточному принципу, где оно финансировалось и не уделялось того внимания, которое должно было быть. Если вспомнить вот еще даже поколение наше, которое там в 80-х годах в школах было всегда, это, конечно, там это патриотическое воспитание, внимание к музеям, оно было гораздо больше. Ну и это, конечно, финансирование было больше этих музеев. То, что в годы независимости это было как бы спущено на тормозах, это, конечно, ну, признавало уже даже наше руководство, что это недопустимо. И, ну, будем надеяться, что сейчас уже появится сознание того, что действительно те, кто не ценит и не помнит своего прошлого, они будущего не имеют. Это касается всех наций. Ну, але дивіться, глядач говорив глибше, що 24 роки влада не займалася Кримом. А як мала займатися? Ви знаєте, да, я це відчув особисто, коли ми проводили заходи суспільно-політичні у Севастополі. І ось там отаке, коли Севастополь – русський город, така фраза, вона дійсно наповнена повністю змістом, тому що українського духу, українського змісту там було в обмаль, практично не було. І, звичайно, бо там був Чорноморський флот Російської Федерації. Ви знаєте, навіть якщо б там був просто Чорноморський флот, то якщо б були заходи щодо популяризації української літератури, української культури, гуманітарних зв'язків, з, скажімо так, з материковою Україною, з тою ж українською громадою Криму, яка у інших містах була більш так представлена, то, звичайно, все ж таки це відчувалось би. А те, що там фактично цієї роботи не відбувалось, це було теж наочно видно. І, на жаль, так це призвело до того, що Україна, вона залишилась там не, як не своя. Андрію, міжміський дзвіночок у нас, тому давайте його приймемо, а потім ще й прокоментуємо думку глядача про війну олігархів. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Алло, добрий вечір. Це я до вас звертаюся і слухаємо вас. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Добрий вечір. Да, я хотел бы задать вопрос. Вот я 5 минут назад смотрел передачу, где Путин говорит о том, что они считают, что Крым – это историческая русская земля. Хотелось бы знать, что они еще считают в Украине исторически русским. Це запитання? А можете повторити, тому що якось, чи я прослухала? Алло? Я зараз смотрел 5 минут назад передачу, де Путін заявляє о том, що Крим – це історично русська земля. Так. А далі? Хотілося б знати, що Росія ще вважає на Україні історично русським. Все, тепер зрозуміло. Дякуємо вам. Ну, вы знаете, такое устойчивое выражение «Киев – мать городов русских», они трактуют это так, что, собственно говоря, вот и Киев – это, по большому счету, должен быть русский город. Ну, вот это, я имею в виду, они – это националисты и российские шовинисты. Так, конечно, если говорить в целом, то
трактовка того, что Крым, он, несмотря на то, что это я вот по образованию историк, это не имеет оснований говорить о том, что Крым это постоянно была русская земля, поскольку он находился там в Российской империи ограниченно достаточно небольшой промежуток времени. Вот. А так, что россияне используют, конечно, у них связаны там их страницы с обороной Севастополя первой и второй Крымской войной, как раз середины 19 века, то для них эти земли, они вот привыкли считать, что они действительно не имеют для них большое там сакральное значение, и поэтому не очень так болезненно, очень большая часть российского общества относилась к тому, что после распада СССР они были вынуждены отдать эти земли Украине. И всегда считали, что на самом деле вот эта территория России, вот она по какому-то недоразумению оказалась Украиной. Очень сильно было распространено такое мнение. Вот. И, конечно, можно предположить, что если вот нашего зрителя интересует, какие еще они земли считают исконно своими, это можно посоветовать обратиться к теоретикам Новороссии, когда они придумали такой термин и занесли туда территории, которые находятся и на юге Украины, и на ее востоке. То есть создание вот такой вот дуги юго-восточной, это вот якобы Новороссия некая. Наступное запитання слухаємо. Вечір добрий вам. Здравствуйте. Здравствуйте. Говорите, будь ласка. У меня такой вопрос. Ну, это, в принципе, не вопрос. Я как бы хотела рассказать о том, что в прошлом году я была в Крыму. Практически весь год была там. И в феврале уехала. У меня такая была ситуация, что я не могла смотреть телевизор, не было возможности. Мы были в Коктебеле в горах. Так вот, звонили, говорили, что ничего не делала наша Украина. Значит, в Коктебеле набережная и дом Волошина, и там доска, значит, такая памятная, написана, что именно наши депутаты и наше правительство это все сделало. Может, конечно, в музее его мы не делали, но очень много мы сделали. Пусть не говорят это. Я так думаю, что этот человек много чего не знает. Я очень хотела посмотреть передачи украинские и хотела послушать по радио именно Украину. Вы знаете, не могла слышать эту искусственную московскую речь в Крыму это год назад. Невозможно было. Хотела услышать именно украинскую речь, хотя и русскоговорящая. Вы знаете, я по радио переслушала все, мы вместе с мужем перекрутили полностью весь приемник. И не могли найти ничего. Был Китай, была Россия, были азиатские какие-то передачи. Но нашей Украины там не было. Это, конечно, большой минус. Ми зрозуміли вам, дякуємо вам за дзвіночок і дякуємо за вашу позицію, життєву щодо України і Криму. Дякуємо. Давайте коментувати. Отже, маємо, вже, звісно, після бою кулаками не махають, але маємо те, що маємо. Українського мало в Криму було. І де ще мало українського? Де зараз треба більше українського? Знаєте, ось цей приклад саме того, що коли тільки дійде вже до чогось дуже поганого, починаємо шевелитися, рухатись у вірному напрямку. Зараз з'явилось Міністерство пропаганди, яке призвано для того, щоб пропагувати українське, доносити правду про українські події, точку зору нашої країни туди, де вона була до цього часу не представлена. Ну і, зокрема, звичайно, це і до російського глядача, тощо, звичайно. Ось це один з кроків. Ну, в тому треба ж зауважити, що ми маємо такі якісні телевізійні канали, які все ж таки мають можливо приймати і в Криму, і навіть там, де зараз бойовики захопили території, тобто так званих ДНР, ЛНР, хоч вони і намагаються постійно їх відробити, і щоб не могли глядачі дивитися, то, звичайно, цю роботу треба продовжувати, тому що ми бачили, коли у Росії були кращі часи, оці канали типу Russia Today, тобто вони в Європі дуже розвивали, там редакції створювали на багатьох мовах для того, щоб пропагувати свою точку зору, доносити її і формувати там громадську думку, яка би впливала на політичні еліти і змушувати її рухатися в потрібному собі напрямку. Ще запитання слухаємо. Вечір добрий. Добрий вечір. Добрий, говоріть. Добрий вечір.
Я хочу задати таке запитання про війну на Сході. Як ви можете прокоментувати, хто переможе? Чи єврейська еліта київська, чи українська кто-то, яка воює на Сході? Дякуємо, зрозуміли. Ну, звичайно, в цій війні переможе Україна, тому що, ну, як констатують військові експерти, у Росії, звичайно, є перевага у техніці, проте головне тут буде людський матеріал, тобто наші бійці, вони мотивовані, вони захищають свою землю і захищають свій вибір, і, котрий ми зробили, і можливість розвиватися тим шляхом, який ми обрали. І саме тому цю силу внутрішню, духовну, не зможуть переламати російські агресори, і, звичайно, тому перемога буде за нами. Проте, звичайно, дуже прикро, що дуже багато людей наших там гинуть, і продовжується ескалація, незважаючи на різні спроби добитися до деескалації цієї. І, звичайно, все ж таки можна прогнозувати, що навіть оцей Мінськ-2, який дуже такий добрий крок, якщо порівнювати з першим договором минулого вересня, він все ж таки не приніс миру і, звичайно, можливі ще сполохи агресії там. Повертаючись до Криму, Путін не намагається приховати те, що це анексія Криму – це спланована, це за його вказівкою все відбувалося. Чому, як вам здається? Він відчуває безкарність? Ну, я це розцінила, як, знаєте, посміявся він, чи я не знаю, як насмішка над усіма нами. Ну, дивіться, тут є два пласти. По-перше, це він такий змістовний, тому що в Росії сформувався такий дискурс, який все ж таки він розрахований перш за все на свого внутрішнього глядача. Він не хоче щось доводити там західному світу, який все ж так добре розуміє, як зазначали чиновники з Євросоюзу стосовно цього фільму «Крим. Повернення на батьківщину». А по-друге, це, звичайно, така особиста його риса, тобто пахизуватись, тому що він відчуває себе господарем ситуації, тобто він зруйнував цю систему колективної безпеки, яка була встановлена після Другої світової війни, і за це кари не послідувала. Більш того, оце була його промова відома з приводу Криму і нових правил у світовій політиці. Це буде якраз післязавтра, 18 березня, рік, де він накреслив нові правила. Тобто Росія – це самостійний гравець, у нас є своє право рухатись тим шляхом, який ми хочемо. Оці правила світовій безпеці – це який набір, як в магазині, ми цього беремо тільки те, що нам підходить, тощо. І, звичайно, оця зухвала констатація, він, в принципі, звичайно, не боїться того, що там буде якийсь Гаагський трибунал, тому що він відчуває, що зараз, що він зробив такий бліцкрік, як свого часу Гітлер, і світ виявився не готовий до того, що він так нахабно і швидко зруйнував всю усталену систему. І тому він зараз вважає, що ніякої кари він за це не понесе. Ну, дивіться, про світ не готовий я у вас хочу додатково запитати, але маємо запитання від глядачів. Вечір добрий. Вечір добрий. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. По поводу Луганська, Донецька, Росія, вона утверждає, що там половина Луганська, Донецька за Росію, половина за Україну. Но Росія, вона утверждає, що Луганськ, Донецьк – це наша незаконна русская земля. Ми от візьмемо Луганськ, Донецьк, тут же через якийсь період ми підгрібаємо, конечно, не подгребаем, а подсоединяем Мариуполь, а Херсон мы просто-напросто его задаем и соединим железной дорогой от Крыма до Москвы. Вот. Это одно. Второе, стоит только в России стать поперек и свои украинские мнения высказать, тут же ты становишься Бандерой, вот, укропом, хохлом, но только не украинцем. Вот. Чем меня, конечно, зачастую заедает. Вот. Это и еще такое
ну, не, можно сказать, вопросик. Хотелось бы, конечно, чтобы Киевская Русь, она не считалась так, как Россия считает, что Киевская Русь это была российская, и российская земля до Киева, а Украина это Львов, Ровно и, ну, то бишь, Западная Украина, которая була когда-то под Польщею. Дякуємо вам. Дякуємо. Давайте коментувати. Ну, можно начать вот с последнего, да. Дело в том, что в России всегда будут иметь, во-первых, присутствовать, а во-вторых, иметь влияние достаточно вот эти вот шовинисты, которые будут утверждать, что вообще никакой Украины нет, что Украина – это искусственное образование, которое из вот таких вот клаптиков слеплено. И, собственно говоря, вот в попытках каким-то образом эти теории приземлить на реальные расклады, которые есть экономические, политические, общественные. Мы наблюдали, вот, начиная с прошлого года, когда говорили, вот, что вот мы будем создавать эту Новороссию, действительно, как наш зритель правильно сказал, что вот от Донецка и до Херсона, чтобы был мост с Крымом сухопутный из России. Это их программа, так называемая программа «Максимум». Ну, она нигде не декларируется официально, но все эксперты военные действительно опасаются того, что вот этот вариант у России, во-первых, он был на повестке дня, и сейчас окончательно не списан. Вот, в частности, был доклад американский в Стратфоре, в издании таком аналитическом, высококвалифицированном. Там они говорили, что этот вариант также возможен. Вот, ну и, конечно, дело в том, что вот когда сейчас говорят, вот вначале наш зритель говорил, Луганск, там Донецк, половина за Россию, половина за Украину, там, конечно, есть действительно те, кто хочет, видит будущее этого региона, связанное с Россией, каким-то образом автономия или там вхождение в Россию. Ну и, конечно, есть проукраинский элемент, который, тем более, когда они сейчас уже увидели, к чему приводит русский мир, то можно говорить о том, что сейчас даже у них появился более такой весомый аргумент, нежели это было по состоянию на весну прошлого года, когда там проводились референдумы. Вот, и тогда трудно было опровергать, что путь с Россией, он тупиковый. Сейчас, конечно, все желающие могут это увидеть наглядно, то, что происходит на Донбассе. Ну и даже то, что происходит в Крыму. Многие вот с Восточной Украины, те, кто туда и ездят, они видят, и, в общем-то, их это не приводит в восторг, они возвращаются к себе и становятся адептами именно развития проукраинского дискурса. Тактика залякування і, скажімо, тримання у страху, вона вже, вже має ефект на території Криму, як вам здається? Ви маєте на увазі Росія? Ну, ми ж всі знаємо, так, що Росія не любить інакодумців, так, і всі, хто висловлює якусь незгоду, так чи інакше потім платять за це. Я думаю, що зважаючи, що Крим так чи інакше, і кримчани з часом будуть розуміти і усвідомлювати свою помилку, хоча б частина, їх намагатимуться, з ними намагатимуться робити те, що роблять зараз з кримськими татарами. Звичайно, тому що дійсно люди там будуть бачити, що не від якась нестиковка є між тим, що їм обіцяли, що їм пропагували, що малювали такі рожеві малюнки, і тим, тією реальністю, що вони зараз мають перед своїми очима. І, звичайно, буде проти цього наростати якась реакція, і буде вже практичні дії висловлювати незгоду. І можна передбачити, що прошарок цих людей, він дійсно буде збільшуватись. І, в принципі, фатальна помилка Росії, яку вона зробила з Кримом, це не тільки, що вона кинула виклик всьому світові, не маючи необхідних ресурсів для того, щоб свій вибір відстоювати, а ще в тому, що вона приєднала до себе і намагається інкорпорувати у свою політику, суспільну культуру людей, які жили в іншому, більш вільному світі, більш плюралістичному, я маю на увазі все ж таки в українському суспільстві вони жили, кримчани, і вони зараз ще можуть до якийсь час там все ж таки примирятися з тією більш такою жорсткою вертикалью, яка є у Росії, таким, ну, менше, де менше свободи є, менше свободи вибору тощо. А проте надалі цей конфлікт буде наростати, вже ментальний, і тоді можна очікувати, що Крим – це буде як така бомба повільна дія, яка вже інкорпорована у тіло Російської імперії. Вона буде, вона буде бухати. Слухаємо запитання. Добрий вечір вам. Здравствуйте. Здравствуйте.
Киевлянка, хочу задать вам вопрос. Вот, так, здравствуйте, вы меня слышите? Так, мы расчуем прекрасно, говорить. Вот смотрите, насчет Крыма, первое мое замечание такое. В Крым, алло, так, Крым так. Приезжал, в свое время в Крым очень много заехало российских офицеров. У меня вот вопрос к этим российским офицерам, пусть это патетически, но, может быть, когда-то зададите им, почему они предали свою родину Россию и уехали в Крым? Это татарская земля, но это никак не российская земля, если на то пошло. Это первое. Второе. Я хочу быть благодарна тем русским, которые из Донецка и Луганска просто уехали в Россию. Если они себя считают россиянами, они очень правильно сделали, что не уехали на свою любимую этническую родину. А тем русским, которые бегали с флагами на Украине, которая их приняла, они жили на нашей земле, кормились, растили своих детей, какое они имели право в чужом доме устанавливать свои правила? Если бы я пришла к ним в дом и сказала, вы знаете, я у вас немножко поживу, а потом сказала, вы знаете, мне хочется забрать из трехкомнатной квартиры две комнаты себе, и чтобы мне кто-то помогал. Вот им бы это понравилось. И еще раз большое спасибо тем россиянам, которые уезжают в Россию, если им не нравится в Украине. И дай Боже, чтобы им там хорошо жилось. І дай Боже, щоб Росія процвітала і нас не трогала. Всього вам доброго. Дякуємо вам дуже. Очень хорошая реплика. Вот вторая часть, действительно, можно прям поаплодировать. Потому что, действительно, если человек не согласен с тем, как эта страна развивается, какой здесь выбор сделан геополитический, общественный, то человек всегда имеет возможность собрать вещи там, и переехать туда, где его находится родина, с которой он чувствует свою связь, и уже обустраивает там жизнь так, как ему нужно. Действительно. И можно полностью присоединиться к той мысли, что можно уважать людей, которые считают, что с Украиной им не нравится вот тот выбор, который Украина сделала на Майдане. Они разделяют те ценности, которые несет с собой Россия, чувствуют себя сроднёнными с этой землей, с этим народом. И вот тогда они перебираются туда и живут уже как составная часть этой страны. Но так, до речі, зробили не тільки росіяни, які жили в Україні, але й українці, скажімо, одні мої знайомі, вони виїхали до Росії. Ну, видите. То, что касается первого, вот я хотел бы объяснить, почему на самом деле многие российские офицеры, они, когда достигали пенсионного возраста, они уезжали в Крым. Тут дело не только в, естественно, таком человеческом желании пожить, провести старость в комфортном климате. И действительно уже, когда тем более военные, они постоянно в переездах и очень тяжелую такую достаточно жизнь ведут, особенно когда они в таком климате, типа там в холодном. Но здесь есть еще один момент, что Советский Союз — это тоже была модификация Российской империи. И в империи нет титульной другой нации, кроме россиян. Вот это вот то, что с исторической точки зрения действительно Крым — это земля татар. Вот. Это было полностью нивелировано и разрушено руководством Советского Союза, когда коренной народ был просто выслан за территорию Крыма. И вот это вот, начиная с 40-х годов до конца 80-х, эта территория оставалась такой свободной полностью гуляй-поле. То есть она была лишена идентичности какой-то. И вот и поэтому ее наводняли именно вот и бывшие военные, и переселенцы с России во многом. Поэтому это, в общем, полностью ложится в имперский дискурс развития Советского Союза, когда за верную службу империи офицеры, как некогда в Древнем Риме, они получали возможность полностью провести уже остаток своих дней вот в комфортных условиях. Я обіцяла вас запитати про те, що світ був не готовий до бліцкригу такого Путіна, але ж він би мав уже за рік оговтатись і мав би нанести якийсь контрудар. Як вам здається? Ви знаєте, що такими ударами можна? По-перше, звичайно, світ виявився не готовий. Тобто, якщо ми згадаємо, яка реакція була рік тому, схвильованість, глибока схвильованість, безкінцево глибока схвильованість, дуже велика, ну тощо. Тоді наші, звичайно, люди, які очікували все ж таки більш рішучої реакції, вони були так збентежені і розстроєні. Проте, звичайно, за рік, ну, навіть менше, ніж там, за декілька місяців, західний світ, він знайшов можливість впливати на Росію, і це були економічні санкції. Спочатку, звичайно, Москва
хизували, що це як комаріні укуси, які ніякого впливу не матимуть і ніякої шкоди не нанесуть російській економіці, для російської економіки не будуть мати. Проте ми всі побачили, що, звичайно, вплив цих санкцій – це перше. І, по-друге, обвал цін на нафту. Оці два фактори, вони призвели до того, що у російській економіці наростають вже такі дуже небезпечні процеси, які не в ближньостроковій перспективі, але вже середньостроковій можуть викликати великі руйнації. І, звичайно, зараз вже російське керівництво не може так сказати, що ми можемо не звертати на це увагу, як вони це казали влітку минулого року. А от саме це, тобто Заходу вдалося уникнути гарячі фази військового спротиву з Росією. А проте ці економічні санкції вони виявилися досить такими впливовими. Ну, проте зараз, звичайно, ще окреме питання – це можливість поставок летальної зброї. Давайте про зброю після запитання від глядача. Давайте. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Наташа, рад вас видеть. Очень вы хорошо ведете программу. Значит, маленькая ремарка такая. Внучки спрашивают, куда делась ваша стрекоза? Это первый вопрос. А теперь к вашему гостю вопрос. Почекайте, мы не почули первого запитания. Куди подівся хто? Так, первый вопрос. Знаете, вот сейчас со стороны вот как философии, так мы вот насчет Крыма, насчет Донецка, значит, я в 2006 году был в Крыму в командировке. Они говорили, вот вы из Киева приезжаете, нам свои порядки наводите. Сейчас они получили то, что они хотели. Это первый. Даже не вопрос, так, ремарка. Но вопрос в чем? А вот вы не задумывались, шановный гость, я забыл, как вас зовут. Андрей. Дело в том, что мы неправильно сделали, что Россия с нами так поступила. Угу. Дякуємо за запитання, дякую за комплімент, а просто зауваження, мене Іра звати. Будь ласка. Мене Андрій. Значить, якщо казати про те, що ми зробили не так, я думаю, все ж таки питання треба ставити трохи в іншій площині. Тобто Україна зробила свідомий вибір, вона відстояла його. І у прямому сенсі, тобто на Майдані стояли за цей вибір, і у переносному, тобто ми змусили прийняти наш вибір ту владу, яка була на той час, тобто Януковича, і все ж таки змінили геополітичний вектор розвитку. А тепер казати, що ми щось зробили не так, і Росія, як якийсь вихователь, вирішила нас наказати, це не зовсім правильно, якщо не сказати, це зовсім неправильно. Тому що Росія, вона намагається відбудувати свою імперську таку лінію, яка під собою має на увазі поновлення Радянського Союзу, так сказати, Радянський Союз 2.0, тобто нова версія. І, звичайно, для того, щоб ця імперія була життєздатна, їй потрібна Україна. Тобто там вже є три складові, які, звичайно, після випадку з Україною вже не всі так однозначно пов'язують себе з Росією. Тобто я маю на увазі Казахстан та Білорусь, там з'явились інші тріщини такі. І, звичайно, потрібна була Україна для того, щоб показати, що це не тільки азійський, а все ж таки євразійський якийсь союз, який все ж таки буде виступати альтернативним геополітичним центром впливу порівняно з Європейським Союзом. І коли Україна, так сказати, показала норов, і вона так демонстративно відкинула пропозицію вступати до цієї геополітичної спілки на чолі з Росією, то, звичайно, потрібно було наказати її так показово, щоб всі побачили, хто може там Білорусі завтра щось буде незгодне, захоче своє, Казахстан тощо. І, звичайно, треба було так показово наказати для того, щоб все ж таки показати, хто в домі господар і хто контролює ситуацію. Ну, дивіться, ще перше, не запитання, а ремарка. От глядач сказав, отримали, що хотіли. Просто з власних спостережень я пригадую, що от коли я відпочивала у Криму, не любили там українців, правда? Не українців, але мене
мене таке завжди було враження, що от вони хочуть, аби ми приїхали, вийшли з потягу, віддали їм гроші, сіли і поїхали. Тому що все решта ми їм приносили дискомфорт. Ну, звичайно, це наслідки ось того, що я казав, що це ця територія за часів Радянської імперії, вона була так, ну, там було поняття у марксистській філософії декласовані елементи, а це була територія, яка була деідеологізована. Тобто ніякого не було такого ментального, суспільного забарвлення. І, звичайно, це була як гуляй-поле. Звичайно, це була зона комфорту для мешканців півострова. І хоча вони після розпаду РСР вони опинилися в Україні, то, звичайно, вони себе не відчували 100% українцями. Переважна більшість, я маю на увазі. Ми не беремо зараз ці виключення, які там були. І вони не хотіли для якимось чином брати участь, по-перше, у суспільно-політичному житті активному, саме проукраїнському. І вони хотіли зберегти цю зону комфорту. Звичайно, ось цей шлях він їх і привів до того, що вони зараз мають. Останнє на сьогодні запитання. Вечір добрий. Добрий вечір. Немає дзвіночка. Про вплив санкцій. Зрозуміло, що цей вплив є, але він, санкції ніяк не впливають поки що, на жаль, на припинення війни в Україні. Такий ефект, чи міг би мати такий ефект постачання зброї в Україну, якби світ все-таки нам її надавав? Ну, ось це питання є дискусійним зараз. Тобто ми бачимо, що американська адміністрація, вона дуже обережна, м'яко кажучи, дуже обережна у цьому питанні. Вона це тримає як можливість, як можливий вплив на російську позицію для того, що якщо ви підете далі, то ми будемо надавати цю летальну зброю. Тобто як якийсь такий вагомий аргумент для того, щоб коригувати позицію Москви. Звичайно, Росія головне те, що вона розуміє тільки мову сили. Вона буде для неї не має ніякого значення якісь там словесні аргументи, якісь там доводи, порушення світового порядку, там норм правових тощо. Для неї це не має ніякого значення. Проте, якщо ціна, яку вона платить за агресивні військові дії в Україні, вона стане дуже великою, тільки після цього вона буде змушена припинити її. Зараз ми бачимо, що внаслідок економічних санкцій вона вже платить велику ціну, проте, звичайно, вона ще не стала для неї такою занадто великою, щоб вона не могла це переносити. Якщо, отак і можемо собі уявити, якщо б питання надання Україні летальної зброї було вирішено позитивно для нас, і росіяни почали нести дуже великі втрати, і тільки після цього, звичайно, це змусило Москву згортати військові активності. Дивіться, Андрію, ви кажете, що позиція така, якщо... Не ви кажете, позиція така. Якщо ви підете далі, тоді ми підемо на цей крок. А чому не зараз? Для чого додаткові жертви? Для чого? Чого боїться світ? Чим Росія все-таки тримає? Знаєте, ця ситуація не зовсім не зовсім виправдана з точки зору логіки, тому що Путін, він дійсно вже, незважаючи на те, що ніякої там летальної зброї не було, він вже наніс дуже багато шкоди Україні і продовжує це наносити. І все ж таки треба визнати, що світ, він хоче будь-якою ціною мирним шляхом уладнати цю ситуацію. Особливо це наочно можна побачити у позиції Європи. Тобто вони хочуть провести переговори, якісь там документи, можливо, підписати, якісь там, може, Росії там пряників, так кажучи, дати. Але він не повинен йти далі. Звичайно, американська адміністрація, вона все ж таки теж більш жорстко готова діяти. Проте вони все ж таки лякаються того, що Путін, він як не зовсім прогнозована людина, яка схильна, який, як відомо, дуже понижена така, як це називається, планка самозахисту, ну така обережності, самозбереження. Тобто він може пойти на якісь непрогнозовані і невиправдані кроки, тобто збільшити агресію. Маєте на увазі ядерну зброю? Ну, це тактичні ядерні. Тобто він може почати активні дії, наприклад, у Прибалтиці, у Придністров'ї. Ну, звичайно, це тактична ядерна зброя, це теж розглядається, на жаль, як можливість. І тому, звичайно, американська адміністрація, перш за все, як так
сторона, яка буде приймати рішення, вони намагаються все прорахувати і не дати все ж таки можливості, щоб ці дії стали реальністю. Дякую вам дуже на сьогодні. Дякую. Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був гостем студії. Я кажу вам до побачення до 21:25. Тоді у нас також буде про Крим і ще багато цікавого. Долучайтесь.